я витягую сюди, а здесь оттуда валять стакани. 77-річний охоронець офісу серед місті Одеси вижив в двоповерховому будинку, який прямим влучанням вразила крилата ракета. Часно любуюся. Звіг, удар, от я тут знаходжусь. Щасливий чоловік сьогодні, я второй день рождения. Вискочив, я резко в этом отношении, у меня физически, так сказать, все сноровка есть. Я вискочил, я не понял, а камни еще валились. Это все валилось. Я думаю, боже мой, что ты замурует. За одну ніч ворог випустив по Одесі 19 ракет. Х-22 зі стратегічної авіації, «Іскандер-К», «Іскандер-М» та «Онікси» з берегових комплексів та калібри з південного човна. 9 ракет вдалося знищити силам ППО. Застосував щонайменше 5 видів ракет, які здійснювали маневри навколо портової інфраструктури. Намагаючись влучити в порт, ворог також атакував цивільну інфраструктуру, церковну інфраструктуру, як з'ясувалося, і пошкодив дуже багато приватних будинків, автівок. Також є наслідки по місту від повітряного бою. Тобто збивання ракет теж призводило до певних влучань і руйнувань. Внаслідок удару загинув чоловік, охоронець ресторану, який вирішив вийти на вулицю, щоб зафільмувати проліт ракети. Десятки людей поранені. 14 одеситів, зокрема й 3 дітей, довелося госпіталізувати. Вони всі, слава тобі, Боже, пережили цю ніч і йдуть на видужання. Один хлопчик у нас в дитячій лікарні. І загалом, в цілому, за цю ніч була надана допомога амбулаторна 22 пацієнтам. Ну і навіть сьогодні, от прямо в ці хвилини, ще звертаються амбулаторно про надання допомоги. Ракети влучили у житлові будинки в центрі, у майже повністю знищеній пам'яті архітектури на вулиці Преображенській, поруч із бульваром Жванецького. В момент прильоту не було людей, а сусідній будинок вистояв дивом. Це двір поруч із будинком, куди прилетіла ракета. Мешканці частково прибрали його самі, проте виїхати звідти чи навіть просто вийти зараз вкрай складно і дуже небезпечно. Ще одне влучання у Спасо-Преображенський кафедральний собор. Зруйнований більшовиками, він був відбудований за часів незалежності України. І ось у найбільший храм півдня прилетіла російська крилата ракета, яка прошила будівлю наскрізь і підпалила вівтар. На жаль, дуже великі руйнування, декілька влучань продовжувались з послідуючим горінням. Складність гасіння пожежі також була обумовлена загрозою постійних обрушень і загрозою повторних ракетних ударів. Вже зночі біля собору почали збиратися люди, щоб допомогти очистити територію від скла та уламків. Не ожидали, вообще не ожидали. Що храм? Ні, звісно. Что в храм мы не верили. Вчера радугу показывали на море. Было красиво. А сегодня вот так. А люди ж бачите, які у нас гарнючі? Всі включилися, держимося. Все буде добре. Добровольці зібралися і біля будинку вчених. Поруч із однією з найкрасивіших пам'яток в Одесі розірвалася ракета. Заповідник наш одеський. Це наш одеський Версаль. Палац 19-го сторіччя був нещодавно відреставрований. Цьогоріч будинок вчених мав відзначати 100-річний ювілей. Проте тепер скляний ліхтар розтрощений, вітражні вікна розбиті, а літній сад перетворився на купу скла та каміння. Але прості одесити і гості міста, що прийшли з лопатами та рукавичками, не залишили будинок учених. Вони самі приходять, вони наполягають на тому, щоб ми їх допустили на роботу. Ми не всіх беремо. Ми бачимо оці босоніжки, шльопанці і по коліна скла битого. Ми не можемо взяти таких людей до роботи. Думаю, що завдяки людям цей удар ми витримаємо. Тим часом у акваторії Чорного моря підводний човен замінив корабель, який несе на собі 8 калібрів. І ракетну небезпеку для Одещини військові оцінюють як украй високу. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».